Вітаю вас, любі учні! Сьогодні ми будемо писати контрольний диктант. Отже, за зразком на дошці запишіть у зошити дату і назву виду роботи. Також запишіть заголовок тексту. Заголовки розміщуємо посередині рядочка. Заголовки пишуться завжди з великої букви. Після заголовка крапка не ставиться. Перед тим, як розпочати писати диктант, уважно прослухайте весь текст диктанту. Шпак прилетів. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці ясена голосно заспівав шпак. Він тільки прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і заспівав радісну пісню. Прослухайте перше речення. Був тихий весняний ранок. Перше речення починаємо писати з абзацу. Був тихий. Був тихий. Був тихий весняний. Був тихий весняний. Тихий весняний. Весняний ранок. Був тихий весняний ранок. Був тихий весняний ранок. Ранок. Тихий весняний ранок. Прослухайте повністю перше речення і перевірте записане. Був тихий весняний ранок. Прослухайте друге речення. Ще не зійшло сонце. Починаємо писати друге речення. Ще не зійшло. Ще не зійшло. Не зійшло. Ще не зійшло сонце. Ще не зійшло сонце. Ще не зійшло сонце.
зійшло сонце. Сонце. Прослухайте ще раз друге речення і перевірте. Ще не зійшло сонце. Попередньо прослухайте третє речення. Тільки небо на сході стало рожевим. Починаємо писати. Тільки небо. Тільки небо. Тільки небо. Тільки небо. На сході. Небо на сході. Небо на сході. На сході. На сході. Стало на сході стало. Сході стало. Сході стало рожевим. На сході стало рожевим. Стало рожевим. Стало рожевим. Переходимо до другого абзацу. Наступне речення будемо писати з абзацу. Будьте уважні. Прослухайте попередньо наступне речення. На голій гілочці ясена голосно заспівав шпак. Починаємо писати. На голій гілочці. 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 Ясена. Голій гілочці. Ясена. Ясена. Голосно. Гілочці ясена. Голосно. На голій гілочці ясена голосно. Голосно. Гілочці ясена голосно заспівав. Голосно заспівав. Заспівав. Голосно заспівав. Заспівав. Заспівав шпак. Голосно заспівав шпак. Заспівав шпак. Заспівав шпак. Шпак. Шпак.
Прослухайте ще раз це речення. На голій гілочці ясена голосно заспівав шпак. Прослухайте попередньо наступне речення. Він тільки прилетів з далекого теплого краю. Починаємо писати. Він тільки прилетів. Теплого краю. Прослухайте це речення та перевірте. Він тільки прилетів з далекого теплого краю. Прослухайте наступне речення. Знайшов свою шпаківню. Починаємо писати. Знайшов свою шпаківню. Прослухайте речення, яке ви написали. Знайшов свою шпаківню. Попередньо прослухайте останнє речення. Сів біля неї і заспівав радісну пісню. Починаємо писати. Сів біля
неї. Сів біля неї. Сів біля неї. Біля неї. Біля неї. Неї. І заспівав. І заспівав. Біля неї і заспівав. І заспівав. Заспівав. І заспівав. Заспівав. Радісну, радісну. Заспівав радісну. Заспівав радісну. Заспівав радісну. Радісну пісню. Заспівав радісну. Радісну пісню. Радісну пісню. Радісну пісню. Радісну пісню. Радісну пісню. Радісну пісню. Заспівав радісну пісню. Прослухайте останнє речення. Сів біля неї і заспівав радісну пісню. Прослухайте останній раз повністю весь текст і перевірте написане. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці ясена голосно заспівав шпак. Він тільки прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню. Сів біля неї і заспівав радісну пісню. Закрийте зошити і відкладіть їх убік.